Перед вами промисловий вентилятор повітря OneDrive C21. Він має продуктивність 3700 метрів кубічних в годину повітря-потік, споживає 370 Вт і важить 12 кг. Зверху є ручка, якою ви можете переносити пристрій. Він на ніжках так ставиться. Є шнур, який під'єднується тут до нього. Шнур досить довгий. Від 220, звичайно, розетку під'єднується. Є кнопочка включення пристрою. Там є два положення. Два положення. Перше і друге. Ну і середнє. Пристрій має вентилятор равликового типу і він повітря випускає з цієї сторони, з передньої частини, яка закрита решіткою. Він йде в такому АБС промисловому пластику. І легко ви можете його використовувати в різних приміщеннях. Цей вентилятор він більше для точечного, так сказати. Він точечно працює, тобто якщо, наприклад, вам потрібно осушити якусь певну стіну, ви направили на ту стіну і її вентилятор обдуває. Відповідно від того, що стіна обдувається, вона віддає швидше ту вологу і осушувач, який працює, він набагато продуктивніше буде осушувати.